Привітулі, мої кіцюнечки-кіцюни. Ми вже в Чорнобилі. Приїхали буквально на один деньок, треба успіти все зробити і сразу назад. Тому діл не в проворот, просто не в проворот. Як бачите, на задньому фоні у мене тюльпани тут зацвіли, нарциси зацвіли. Маргарітки прям посіялись самі отут, от в травички, де-не-де, якщо вам видно, теж вже цвітуть. Я зараз хочу їх прямо з трави повикопувати, якщо успію, тому що первоначальна задача у мене – обрізати рози. Тому що вони вже пагони попускали, а от ці от засохші ветки, вони мішають тільки. Понятне діло, треба обрізати. От. Яблунька зацвіла, черешня цвіте, в общем, все цвіте. Зямуха, коли приїхав сюди, ви знаєте, він прямо аж воспрял духом. Він зразу пішов, сарай відкрив. Каже, ой, це ж треба грубку затопити. Я піду дровішки принесу. Я кажу, я сама принесу. Ну, зачем ти будеш утруждатися? Він, ні, каже, я хай по дві штучки, ну, потихеньку принесу сам. Мені ж теж треба щось робити. Ну, як би, я дивлюсь, що він, знаєте, йому це нравиться. Що він розуміє, що він в своїй, так сказати, гавані, в своїй среді знаходиться, і це дуже любиме ним місто, тому що я вам багато раз розказувала, що це дом його родителів, він тут виріс, він тут пішов з цього дому в армію, от, тут жили його родителі до аварії, і для нього це особливе місто, тому навіть дуже полезно, що ми сюди рвонули, буквально на один деньок, мені треба було по ділам просто тут показатися в Чорнобилі. Вот. Якщо б нам не до врача через день, то може б ми тут якийсь би період ще б побули. Але нам треба бути там, самі знаєте чого. Вот. Що іще, що іще. З тої сторони дома я вам показувала, що повинна була вже клубничка піднятися і воспрять, тому що коли я її пересаджувала, то вона була нікакущая. Зараз підемо подивимося, я навіть ще не ходила, не було коли. Прибігла, то-то-то сьо, порішала поки свої, прийшла зямуха. Я його покормила, побігла по своїм ділам. От, приходжу, а він так гарненько спить, що я не стала його й будити. Тихесенько оділась, переоділась і пішла на уличку. От зараз з вами тут розмовляю. Покажу вам, як він там спить, і так звернувся, як ото котеночок маленький. От, да, що хотіла. А, ти, кстати, от этот вот куст, помните, я вам показувала. Все время казала, ой, забуваю название. Керіо. Я тепер собі придумала, як його запомнить, це названня. От, у мене ж Кіра. Вот, от слова Кіра. В общем, Керіон, Керіо. І так і запомнила. От вони вже починають розцвітати, цвіточечки на ньому. І там у мене ще теж два кустика. От теж. Тут і зараз це все треба буде повирізати, якщо я успію все зробити до темна. Тут теж вже починає цвісти. Це флокси прошлогодні. Оце ж, бачите, так оставлять на весну. Все-таки от осінню треба все осінню приводити в порядок, щоб менше роботи весною було. Зараз це все ж треба повиривати. Рози пообрізати мені треба. Хотіла ще трошечки, хоча б що-небудь. Це так, як в тік-токі ото показують, що тенденція зараз пішла, всі знімають, що ні, нічого не буду садити. Ну, хіба що там 50 відер картошки, 50 рядків буряка, там ще щось, ще щось. Так і я казала, що нічого не буду, не до того, не все. Ну, а так же ж очі, так же ж і хочуть, щоб, во-первых, не перекопано ще. Тут оця грядочка з цибулькою і з часничком покопана з прошлого года, і осінню посадили ми. Зямухо, я навіть відео знімала, як ми садили. Отут десь між дурядь я хочу посіяти редічку, редісточку, верніше, редіску. І кинуть хоча б рядочечок якогось салатика, знаєте, зеленушку якусь, і укропчик, оце єдинственне, це зараз, я сьогодні все хочу успіти, буду дуже старатися. А це грушка зацвіла, паріжанка сорт називається, паріжаночка, там яблунька в мене Red Chief зацвіла, от, і така розкошна петрушка в мене тут, зараз покажу. Правда, вона тут серед бур'яна, але ж все одно нарву
Петрушки з собою до мами візьмемо. Вона любить петрушку в прикуску їсти з чимсь. От. Ну і клубничку. От клубнику, кстати, треба теж мені успіти сьогодні оті повиривати бур'яни прополоть. Слава Богу, отошла, ожила. Я думала, що не кожний кустик пусте нові листочки, але, все нормально. Єдинственне, що я ж кажу, треба прополоть серед бур'яна. А там, де ото накрите агрополотном, бачите, а все одно ж під забором гадство, повилазили бур'яни. В общем, це ж все треба перекопувати, оцю всю дільницю. Не знаю, це ж в травні, в началі травня, якщо не посадиш, то вже, мабуть, пізно щось буде садити. Я дуже сподіваюся, що все-таки у нас якась можливість появиться приїхати сюди між леченням і щось кинути в землю. Ну, прежде, щоб кинути, треба ж його перекопати. Потихеньку якось буду сама. Тож у мене зямушка, а то він може сам, може там Васю попросить. Вася приїжджав нам таким дирчиком, щоб не вручну копати, а така штучка в нього, що перекопує землю. А цей рік я не знаю. Ну, якось буде. Тут у мене яблуня тільки-тільки починає. Там уже речів цвіте, а це пізніший сорт, тому тільки бубки появилися. Це муцу сорт. Їх так було багато в прошлому році, прошлої осінню. Прям цілий ящик урожаю собрали, хоча вона молоденька, це яблунька. В общем, малину треба повирізати буде, позрізати сухе, тут порозчищати все. Коротше, роботи не початий край. Просто треш. Вон, чуєте, як крототпугувач гуде? Це таким звуком він отпугує кротов. Самі бачите часничок, який вже можна буде, теж будемо їхати на рву. Мама мене дуже любила, і зеленушку, і зелененький часничок, і цибулька вон зелененька вже така непоганенька. А це тут я осінню один рядочок морковочки посіяла, так уже і морковка зійшла. Я не пойму, це морковка чи це самосіяний укропчик? Непонятно поки. Ладно, потім розберемося. І цибулюшка вже повилазила. Гарненько так. В общем, на свій салатик уже можна щось нащупати. Ладно, зараз піду. Я там уже приготовила як воно називається? Господи Боже мой. Не ту, а этот. Секатор. Зараз он, дивіться, скільки роботи тут в розарії. Ай-яй-яй, це ж і полоть треба було все. Ой, я не успію сьогодні все зробити, кицюньки, це капець. Хоч би успіть рози пообрізати. Піони теж вже, он, дивіться, які огромні. Хоч би не померзло, бо щось так р'яно весна нас порадувала в цьому році теплом, щоб потім не було обратного ефекту. Ой, цей мак, це ужасно, від нього ізбавиться. Ну, викопувала, що опять повилазив. Треба ураганом помазати його. Я отам нарочно оставила такий клаптик цих маку. А тут думаю, я не пам'ятаю вже, казала вам чи ні. Вибачайте, якщо казала, бо може і не пам'ятаю. От. А тут думала вже, щоб його не було, бо коли він розростається, він, бачите, який він такий прям багато займає місця, ресурсів, витягує з землі всі поживні речовини, що возле нього, ну, не можна нічого посадити нормально. А в мене ж тут ось кусти рози. Це у мене роза Вівальді. Вона така ніжно-ніжно розова. В общем, все. До роботи, як то кажуть. Сапку приготовила, секатор приготовила. Такі перчатки у мене. Кстати, рекомендую. Для обрізання роз саме то. Це шкіряні перчатки. Вони дорогі. Но вони, коли береш віточку, то не сильно швидко прокалуються, в общем, не достає до пальців і не так колишся. А коли просто в обичних перчатках тряпчаних, в мене вічно поколоті всі пальці тими шипами. Тут у мене корзинка з сімінами, теж ж, я ж кажу, не знаю, успію я сьогодні це все зробити. Ні, ну тоді вже
Дасть Бог, як приїдемо в следующий раз, буде щось буде в следующий раз. Такі маргаритки тут серед трави, ну це таке чудо просто. Ну які ж вони гарненькі, ці маргариточки, ну такі взагалі неприхотливі. От це можна навіть взяти, отак викопуєш їх, їх навіть поливати не треба. Просто тикнув у землю, і вони ростуть. Ви подивіться, яка прелість, яка ніжність. Вообще, просто. Вон їх скільки понасіювалося. А це бера ноябрська, як рясно зацвіла. Інтересно, скільки буде на ній в цьому році грушок. В тому году одна була. Оце такі сьогодні у мене хазяйські роботи по двору, кіцюнічки. Все тоді. Цілую, люблю. Ваш Целіон. Спасибо всім за підтримку, за коментарі. Для мене це важно. І кожен раз я вам про це не устаю говорити. Дякую всім. Цілую, люблю, ваш Целіон. Все буде добре.